Секрети майстерності від зіркового професіонала. Безкоштовні майстер-класи в школі кухарського мистецтва в Костянтинівці відвідали майбутні кухарі, кондитери та бармени з професійних ліцеїв Бахмута, Краматорська, Слов'янська. Можливим це стало завдяки фонду Бориса Колеснікова. Що сьогодні було в меню, бачили наші кореспонденти. Школа кухарського мистецтва в Костянтинівці. Саме тут увесь тиждень шеф-кухар Сергій Відулін проводить безкоштовні майстер-класи для студентів кулінарних вишів Донеччини та всіх охочих. Це все за ініціативи фонду Бориса Колеснікова, який підтримує молодь та розвиток професійної освіти в регіоні. Розвиття майбутнього молоді, перш за все, це найголовніше, що вкладається в молоде підростаюче покоління, яке буде представлять нас на кулинарной арене, и кто знает, может быть, здесь родится следующий Гордон Рамзи и какой-то именитый шеф-повар. Большое спасибо фонду, действительно хорошее оборудование, прекрасные условия. Об этих условиях можно только мечтать. Гарячі роли, хібачі, рис з креветками, роли Філадельфія з лососем, а також риба. До приготування японських страв уже долучилися майбутні кухарі, кондитери та бармени з професійних ліцеїв Бахмута, Краматорська, Слов'янська. Мне запомнился тем, что мы готовили японскую еду. Очень понравился мне, понравились роллы Филадельфия. Мне очень понравился рис, который мы готовили с этими приправами странными, японскими. Безкоштовно побувати на професійних кулінарних майстер-класах можуть не лише студенти, а й всі охочі жителі Донецької області. Записатися на них можна на офіційному сайті благодійного фонду. Кількість місць обмежена. У середу готуємо блюда з м'яса, у четвер – холодні закуски та салати, а у п'ятницю дізнаємося секрети смачних десертів. Мені подобалось зробити суші, це для мене щось вау. Мне нравится заниматься таким делом. Если этих мастер-классов будет больше, и я узнаю у них что-то нового, то оно мне поможет в жизни. У березні школу кухарського мистецтва на базі Костянтинівського професійного ліцею урочисто відкрив президент благодійного фонду Борис Колесніков. Саме тут найсучасніше обладнання та досвідчені шеф-кухарі. На думку очільника фонду, допомога закладам середньої професійної освіти – це інвестиція у нове покоління спеціалістів, а отже, у майбутнє регіону та України. Тут є все, що є в странах світу, все, що є в мировій кухні. И наши выпускники могут пойти в любую кухню, в восточную, в европейскую, в славянскую кухню и быть абсолютно подготовленными специалистами. Главное, что мы дали, как раньше говорили, путевку в жизнь, научили на самом современном уровне и сделали все, чтобы они состоялись. На реализацию проекту фонд Бориса Колесникова выделил понад 7 миллионов гривень. Та головне – инвестиция у знания та розвиток молоді Донбасу, кажуть благодійники. Наталія Дєдова, телеканал «Донбас».